Тернопільською обласною радою та проєктом німецько-українським фондом по питаннях полегшення та розширення доступу малого і середнього бізнесу до фінансових ресурсів. З 23 вересня на території області почала діяти програма часткового відшкодування відсоткових ставок для по кредитах банків для суб'єктів, наголошую, суб'єктів малого і середнього підприємництва Тернопільщини. Відзначити хочу те, що всі напрямки підтримуються за винятком торгівлі. Сума кредиту до 24 місяців, термін до 24 місяців, а сума кредиту до 100 тисяч доларів. Кредити можна отримати в банках Кредобанк, Укргазбанк під 7,5% річних. Я думаю, що це добрі умови для тих, хто хоче починати бізнес і хоче створювати робочі місця на території області. Наголошую, що програма буде діяти тільки для тих суб'єктів господарювання, котрих діяльність, основне місце діяльності в межах і місце реєстрації в межах Тернопільської області. Хотів би на це звернути увагу, максимально донести цю інформацію до органів місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад. Звертатися по консультації можна спокійно до центрів підтримки підприємництва, які створені в нас на базі відділів економіки районних державних адміністрацій, з тим, щоб в цьому напрямку активно працювати.